У Запоріжжі місцева жителька організувала секс-тури за кордон. Дівчині 18 років. Схоже, захотіла вирватися з-під батьківської опіки і заробляти на хліб самотужки. Дівчина, грубо кажучи, продавала інших дівчат у сексуальне рабство. Задокументована злочинну діяльність 18-річної мешканки міста Запоріжжя, яка займалася вербуванням та переміщенням жінок, в тому числі неповнолітніх, за кордон, з метою отримання коштів за їх продаж в сексуальне рабство. Ця панянка шукала обездолених дівчат, які готові були на все заради грошей. Відправляла їх за кордон з двох причин. По-перше, думала, що більше шансів, що її не спіймають, а по-друге, там їй більше платили. Та правоохоронцям вдалося вийти на слід зловмисниці. Спочатку затримали в аеропорту дівчину, на якій організаторка і хотіла наживитися. А та вже й розповіла, що, де та як. Тож бізнесвумен затримали, тепер же на неї очікує недитяче покарання – позбавлення волі до 12 років.